роки тому тернополяни зробили свій вибір, доручивши керувати містом Сергію Надалу. За цей час, завдяки виваженим та обдуманим діям, крок за кроком очільнику міста вдалося вирішити ряд проблем, реалізувати чимало інноваційних проєктів, втілити у життя десятки соціальних, економічних та культурних ідей. Капітальні ремонти доріг, скверів та бульварів, встановлення індивідуальних теплових пунктів у всіх навчальних закладах, модернізація системи централізованого теплопостачання, GPS-моніторинг та оновлення транспорту міста. Не лише ці, а й чимало інших досягнень свідчать, Тернопіль розвивається у вірному напрямку. Фонтани побудовані, ну, дороги. На протязі цього року, як робили, це є прекрасно. Що більше звертати уваги на житловий фонд міста Тернопіля, який вже трошечки в критичному стані. А для міста він багато що робить. Дуже приємно по місту нашому ходити, дуже гарне наше місто. Якщо брати по парках, по скверах, по дорогах і так далі. Я навіть не думав, що цього року скільки зробиться. Якщо після тої зими, що була з тими ямами, наскільки це покращилося. З інших міст, про наше місто відгукується дуже з хорошої сторони. Це тенденція до покращення, звичайно, що це вже радує. Були відновлені багато фонтанів, також відновлена площа. Можна сказати, порівняти дороги, які були навесні і які зараз є. Пройшли великі зміни, багато чого відновили. Вулицю Симоненка розширили. Багато у нас представників з різних країн побували, багато побачили, що на Україні все-таки є щось, на що можна подивитися. Інвестори, щоб були і так далі, якусь копійку вклали, якийсь розвиток був і так далі. Може, йому то вдається. От що є, то є. Купа років сам бульвар той самий, завжди з дітьми не було де гуляти. Діти лізли в той старий фонтан, там завжди і штирі всякі наверх терчали. Зараз набагато краще і приємно прийти просто ввечері чи прогулятися, подивитися. Ну, мені дуже сподобався бульвар. Те саме парк, теж от, театральна площа. Це дуже гарно, для дітей це дуже прекрасно. А часто приходжу, бо в мене тут дитина ходить до школи і... Кожного дня, зранку і вечором, завжди за дитиною ходжу. Дуже дякуємо тим, хто це зробив, і для дітей це дуже велике задоволення. Зараз набагато краще стало, тому що тут поставили площадку, діти граються. Ну і, в принципі, тут був бульвар, тут завжди було багато дітей, але не було де їх дівати. Вони попід дерева бігали, от, а тепер діти де мають піти погратися. Ну і, в принципі, ми часто ходимо сюди гуляти. Мені дуже подобається цей дитячий майданчик. Він робить для людей ото все. Це чистота. Це, скажімо, оздоблення. Тернопіль, можна сказати, що рівняється до європейських міст, ну, принаймні, належить до найкращих міст України. Командна співпраця та злагоджена щоденна робота неодноразово доводили свою ефективність. Минулорічна зима – цьому яскравий приклад. Під час снігових заметів першочергове завдання міської влади – оперативно розчищати насамперед дороги до лікарень, шкіл, садочків та зупинок громадського транспорту. Цього року боротись зі снігом на тернопільських дорогах поряд зі старим автопарком буде і нова техніка. Загалом на дороги міста випустять більше десятка машин для посипання і очищення доріг, стільки ж тракторів зі щітками для тротуарів, побільше й автогрейдерів. Злагоджено без аварій вдалося провести і минулорічний опалювальний період. Попри проблеми з обмеженням постачання газу, з 18 жовтня запрацювали усі котельні міста. Пам'ятайте, що зима була надзвичайно складна, але Тернопіль – одне з небагатьох міст, яке вдало впорилося з опалювальним сезоном. Ми прожили всю зиму без збоїв, з гарячою водою, з теплом. Незважаючи на те, що багато міст України мали серйозні проблеми з цим. У 2013-му через аномально холодних кілька тижнів вересня опалювальний період організовано почали на півмісяця раніше – з 30 вересня. Усі 37 котелень та майже 150 кілометрів теплових мереж 100% готові до безперебійної роботи і цієї зими. Та попри серйозну підготовку, стан теплового господарства Тернополя з кожним роком зношується і дедалі більше потребує капітального відновлення. Потрібно сьогодні говорити правду, що мережі, більшість мереж, які є в Тернополі, так само і в більшості України, є застарілими. Це мережі, в яких більше 30 років в більшості не робилися капітальний ремонт і заміна. Протягом останніх, звичайно, 4 років ці ремонтні роботи робилися. Але не робилися тільки на якійсь частині, на тій, на якій був достатньо ресурсу в
теплокомуненерго або в міському бюджеті, щоб зробити їхню заміну. Звичайно, сьогодні є чимало втрат тепла, які відбуваються за рахунок застарілих мереж. Їх потрібно міняти. Це капітальні вкладення, які треба робити кожного року. Ми не маємо особливої надії на те, що ці кошти прийдуть з державного бюджету, оскільки бачимо, яка ситуація в державі економічна. Тому єдиний ресурс, на який ми розраховуємо сьогодні, це зовнішні запозичення. Саме тому ми почали активну роботу з міжнародними банківськими установами. Саме тому нам вдалося підписати контракт з Європейським банком реконструкції і розвитку. Контракт, який передбачає 10 мільйонів євро кредиту і 5 мільйонів євро грантових коштів, тобто кошти, які даються місту без повернення. Модернізацію системи централізованого опалення Сергій Надал вирішив починати у 2011-му із встановлення автоматизованих індивідуальних теплових пунктів у садках та школах міста. Крок серйозний та ризикований, однак вже сьогодні безперебійне теплопостачання та суттєва економія теплової енергії майже на 25% виправдали себе. Дуже ефективні виявилися ті інновації, які ми ввели в систему освіти ще з минулого року, а саме це 81 індивідуальний тепловий пункт, який встановили в всіх садочках і школах міста Тернополя, які, по-перше, забезпечили нормальну температуру проти всього опалювального сезону. По-друге, це дає можливість значної економії коштів, оскільки ці ІТП в автоматичному режимі, згідно виставленої програми, подають вищу температуру в період, коли починаються навчальні заняття. Після завершення занять на вечір, на ніч йде спад температури, такі ж саме знижені температури робиться на період канікул. І в період навчання вона подається вищою. Минулорічна зима, а саме коливання температур на 80% зруйнували тернопільські дороги. Коли ми порахували орієнтовну вартість коштів, яка необхідна, щоб зробити капітальним чином ці дороги, відверто кажучи, це був такий жах, тому що цифра получалася в 600 мільйонів гривень, при тому, що бюджет міста 850 мільйонів гривень – це майже цілий бюджет. Тому приходилося приймати рішення, шукати вихід ситуації, приймати якісь оптимальні рішення, які дали би можливість при наявних коштах, а їх було тоді трошки більше 30 мільйонів гривень, визначати ті дороги, які потребують першочергових ремонтів. Рішення було складним, бо практично усі дороги потребували капітального відновлення та сотень тисяч гривень. Однак заплановане вдалося виконати. 37 тисяч метрів квадратних доріг поточним ремонтом та майже 50 тисяч метрів квадратних капітальним. Зокрема, на вулицях Соломії Крушельницької, Дівочі, Живова, 15 квітня, Текстильній, Пирогова, проспекті Злуки, Коновальця, Корольова, Купчинського, Дружби, Винниченка, Парашчука, Зару, Уткою, Миру, Гайовій. Обсяг виконаних робіт суттєвий. Більше того, цього року, попри мізерне фінансування, вдалося фактично збудувати нову дорогу на вулиці Симоненка. Дорога, яка була зроблена в 90-х роках, без жодної технології, без жодної основи, без жодного водовідведення. Зараз це широка дорога, 10,5 метрів ширини, яка була розширена, де зроблено повністю нове водовідведення. Дорога, яка відповідає всім стандартам, я впевнений, що вона буде служити ще довго тернополянам і прослужить так, як ці дороги служать в Європі. Крім того, були зроблені дороги поточним ремонтом, ті, які не потребували значних вкладень, де можна було зробити невеликий ремонт. Це вже казав, 37 тисяч метрів квадратних доріг відремонтовано. Ми не зупинилися на цьому, і зараз ще до завершення року, до настання зимових холодів, повинні бути завершені роботи з капітального ремонту вулиці Спортивної. Це багатовікова, багаторічна проблема Тернополя і тернополян, чимало було звернень. Зараз ця дорога робиться. По-перше, це дорога для людей, які живуть на цій вулиці. По-друге, це дорога для тих всіх автомобілістів, які тримають свої автомобілі в гаражних кооперативах. І плануємо завершити капітальний ремонт вулиці Гайової від перехрестя на вулиці Островського до комбінату хлібопродуктів. Таким чином, перша черга вулиці Гайової буде завершена, і нам залишаються ремонтні роботи вже за мостом. Це вже наступна черга, яка чекає наступних років. Чимало досягнень за останні 3 роки у житлово-комунальній сфері Тернополя. Важливих напрямків кілька – капітальні ремонти прибудинкових територій, дахів та фасадів будинків. Однак остаточно вирішити проблеми, при цьому абсолютно не змінюючи тарифи для тернополян, не вдалося. Тому сьогодні активну роботу проводять ЖЕКи. Зібравши інформацію, які житлові будинки потребують нагального ремонту, спільно з міською радою сформують перелік запланованих робіт на наступний рік. А поки що у
2014-му вдалося відремонтувати 3 тернопільських школи – 17-ту, 2-ту та 10-ту. У них повністю замінили старі вікна на нові металопластикові, встановили спортивні майданчики. Не без уваги і дитячі садочки. Біля кожного дошкільного закладу цьогоріч з'явились нові качелі. А в дворах житлових будинків впродовж літа встановили майже 30 дитячих майданчиків. Серйозного реформування зазнало і ліфтове господарство. Влітку презентували диспетчерський центр з обслуговування ліфтів. Програма передбачає прямий зв'язок людини в ліфтовій кабіні з диспетчером в разі будь-яких несправностей, а також дає можливість диспетчеру дистанційно керувати роботою ліфта. Перспективи ми хочемо покрити все місто такою послугою, але хочу сказати відверто, це робота щонайменше на 3 роки. Щоб забезпечити все місто, ця робота потребує достатньо великих фінансових вкладень. Це сума коштів не менше декількох мільйонів гривень. Це значний обсяг робіт, але поетапно кожного року ми будемо підключати кожен будинок до цієї системи, до цієї служби. Не лише диспетчерський центр з обслуговування ліфтів. Цього року в Тернополі відкрили диспетчерський пульт керування світлофорами і вуличним освітленням. Він розташований на території комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» і охоплює 3 системи – вуличне освітлення, відеоконтроль та моніторинг світлофорів. Крім того, кілька сучасних інновацій запровадили цьогоріч і у сфері транспорту. Віднедавна тернополяни можуть стежити за роботу громадського транспорту через спеціальну програму в інтернеті. Щосекунди слідкувати, як їздять маршрутки чи тролейбуси, за скільки часу вони приїдуть до потрібної зупинки, такі послуги комфортні не лише для пересічних тернополян, а й гостей, туристів Тернополя. Аби контролювати дотримання графіків руху, користуються інтернет-системою і в управлінні транспорту та зв'язку Тернопільської міськради. До кінця року планують в усіх тролейбусах завершити встановлення системи автоматичного оголошення зупинок громадського транспорту. Зупинка Державний медичний університет. 2013 рік відзначився і частковим оновленням електротранспорту. Новий тролейбус коштує понад 2 мільйони гривень. В той самий час, коли ми знайшли можливість придбати тролейбуси, які були в користуванні, чеського виробництва, за сумою від 200 до 300 тисяч гривень. Звичайно, в наших умовах, в умовах відсутності належного фінансування, в тих умовах, коли нам бюджет кожного року не віддає від 5 до 7 мільйонів гривень, різниці компенсації в тарифах за пільговий проїзд. За рахунок цього Тернопіль Автотранс постійно є збитковим, тому що не може повністю покрити свої видатки за рахунок недопоступлення. Але поряд з тим потрібно робити оновлення. Тому єдиним оптимальним варіантом це було придбання саме бушних тролейбусів чеських, які кожного року придбається щонайменше 3 таких тролейбуси. На дорогах Тернополя з'явились і 3 нових автобуси. Їх влада міста відвоювала у Львівського автобусного заводу. Вже сьогодні нові автобуси курсують за маршрутом 1А і перевозять пільговиків у необмеженій кількості. У задумах міського голови і для цього вже зроблені перші кроки – втілення проекту безконтактної системи оплати за проїзд. Що це нам дасть? Це дасть, по-перше, реальну картину, скільки пасажирів проїжджає. Це десь реальну картину пільговиків, які будуть мати безкоштовну електронну карточку, яку будуть користуватися при проїзді. А маючи реальну ситуацію про кількість пільговиків, ми будемо знати, скільки саме з бюджету потрібно компенсовувати нашим перевізникам за пільгові перевезення. Тому що сьогодні це робиться формульним розрахунком. Плюс повинно покращити і якість обслуговування транспортом. Звичайно, буде працювати одночасно і електронна картка, і можливість, той, хто не має картки або з певних причин забув не взяти з собою, буде можливість оплатити такий проїзд кондуктору, який буде мати з собою додаткові спеціальні системи валідаторів, які будуть проводити цю проплату. З квітня цього року для зручності тернополян запрацював єдиний центр надання адміністративних послуг. Довідки про доходи, пенсії, субсидії, дозволи на забудову чи інші адміністративні послуги нині тернополяни отримують в одній будівлі. Центр надання адміністративних послуг у Тернополі відкрили на вулиці Острозького, 6. Увесь спектр адмінпослуг тут надають в режимі єдиного офісу. Робота має бути спрямована на максимальне надання якісних послуг для населення. Для цього потрібно максимально унеможливити контакт людей з чиновниками. Тобто людина не повинна ходити по кабінетах, обігати з кабінету в кабінет, зважати на те, має час того чиновника чи немає часу, є в нього настрій чи немає настрою.
для того, щоб подати будь-який документ або отримати будь-який документ. І тому доброю практикою в всьому світі є існування спеціальних центрів надання адміністративних послуг або центрів обслуговування громадян. Власне, по такому шляху пішли і ми. Саме тому цього року в Тернопільській міській раді впроваджений електронний документообіг. Тобто будь-який документ, який навіть приходить, якщо він попадає в міську раду не в електронній формі, а в письмовій, він обов'язково сканується, вноситься в пам'ять комп'ютера і робиться електронний запис. В електронному режимі виставляється термін виконання, і контроль за виконавцем вже контролює комп'ютер, виконує чи не виконує своєчасно. У зв'язку з цим ми практично звели до нуля протермінування або невиконання будь-яких звернень і запитів. У системі охорони здоров'я Тернополя ці роки відзначились кількома подіями. На базі другої міської лікарні запрацював центр ендоваскулярної хірургії для операцій на судинах серця. Придбали два нових автомобілі для центрів первинної медико-санітарної допомоги Тернополя. Розпочали капітальний ремонт інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. Аби покращити надання стоматологічних послуг і максимального їх наближення до людей, придбали стоматологічну установку, на яку виділили з міського бюджету 100 тисяч гривень. Крім того, відкрили оновлене гематологічне відділення дитячої лікарні, оновили матеріально-технічну базу лікувальних закладів міста. Крім того, ми пішли по шляху на максимального наближення медицини до населення, до людей. І створення таких амбулаторних пунктів, власне, в найбільш населених житлових районах міста. Перший такий був створений на Сонячному масиві. Цього року ми відкрили ще один такий пункт, який знаходиться на масиві «Дружба», якраз в районі серед житлових будинків. Ті вдячні відгуки, які є від мешканців даних вулиць, даних мікрорайонів, свідчать про те, що ми є на правильному шляху. Ми плануємо створення ще як мінімум таких 4 пунктів, які мають бути максимально наближені до населення. Також цього року ми з бюджету виділили понад 1 мільйон гривень для того, щоб придбати для всіх лікарів сімейної практики спеціальні сумки з обладнанням, які є мобільними, які можуть мати з собою при виході або при прийомі хворих, що має покращити надання власне медичних послуг. Імідж європейського та перспективного міста вдало вдається підтримувати. За невеликий відрізок часу в Тернополі відкрили реконструйований міський стадіон. З оновленням головної футбольної арени міста почалось і відродження в Тернополі великого футболу. Відкривали стадіон у Тернополі гучно з виступами спортсменів, виконавців, лазерним шоу та феєрверком. Право першим випробувати поле надали міському голові Тернополя. Також оновили вулицю Валову. Як було заплановано, змінили бруківку, стічні труби, оновили фасади будинків та зробили оригінальне освітлення тротуарів. На території Тернопільського гідропарку Топільчі відкрили осередок здорового дозвілля. До Дня міста відремонтували частину набережної, укріплений берег, новий паркан та встановлення бруківки. Кардинально реконструювали бульвар Данила Галицького, відновили тернопільські водограї, сквери, парки та провели ряд солідних фестивалів. Хочу сказати слова подяки всім тим, хто працює сьогодні в міській раді, і всьому депутатському корпусу, всім працівникам виконавчого комітету за ту працю, яку вони докладають для того, щоб реалізувати наші спільні плани задля. Тому що це є командна робота, це є робота всіх, а не лише однієї людини. І я впевнений, що при такій підтримці і розумінні людей ми зможемо разом зробити ще більше кожного року. Серед здобутків останніх років – підписання угод про співпрацю між Тернополем та турецьким містом Ялова, польським містом Тарнов. Однак справді високою нагородою та вагомим здобутком для нашого міста є диплом Ради Європи, яким Тернопіль нагороджено за поширення європейських цінностей. По-перше, це суттєвий досвід, по-друге, це створення позитивного іміджу про місто. Всім досить приємно, коли в Тернопіль на святкування Дня міста приїжджають численні делегації з інших міст, наших міст-партнерів-побратимів. Те, що вони бачать тут, те, що ми отримуємо в нашому спілкуванні, вони ті позитивні враження переносять до себе на свої території, і там про Тернопіль знають ще більше. Крім того, це є співпраця з певними містами, які є діаспорними містами. Наприклад, цьогоріч ми почали співпрацю з іспанським містом Нурсія, де знаходиться чимало українських емігрантів. Тобто це не тільки міжнародне спілкування, а це можливість постійного контакту людей, які виїхали звідси з Тернопільщини, знаходяться зараз за кордоном, зі своїми рідними. І крім того, вони, ці міста, мають дуже добрий досвід співпраці з Європейським Союзом. Адже 20 років тому вони були в такому стані, як ми є зараз. Але вони дуже чітко тоді для себе визначили їхні країни, яким вони себе хочуть бачити, в якому напрямку вони розвиваються, що для цього робити. І пройшов невеликий час, ми бачимо, що вони сьогодні, навіть та сама Польща, вони на 10 кроків вперед пішли відносно України.
І зараз нам, готуючись до вступу в Євросоюз, дуже необхідний той досвід, який мають вони, які перші кроки треба зробити, які мають бути підготовчі кроки. Яким чином, якомога більше залучити зовнішнього ресурсу, тих самих коштів з Європейського Союзу, для того, щоб вкласти їх для розбудови і розвитку інфраструктури міста. Тому що сьогодні ми живемо в час глобальної конкуренції, коли конкурують всі. Між собою конкурують підприємства, корпорації, конкурують міста. І те місто, яке буде більш готове для будь-яких нововведень, те місто, яке буде більш готове до нових інновацій, те місто більше зможе отримати і інвесторів, те місто зможе отримати більше запозичень, відповідно, більше отримують його мешканці. Саме тому для нас сьогодні надзвичайно важливий їхній досвід. Попереду чимало планів, а сьогодні Тернопіль залишається затишним, гостинним, комфортним для життя та дозвілля європейським містом.